Основний інформаційний вечір нашої області триває. Вітаю вас і у першому блоці у нас говорять патрульні поліцейські. Отож, власне, що трапилося на території їх обслуговування у червні, про це наступних півгодини. Я нагадаю, що ми працюємо у прямому ефірі. Телефон студії 0800 50 38 93. Дзвінки зі стаціонарних телефонів та всіх мобільних операторів абсолютно безкоштовні. Отож, обов'язково доєднуйтеся до нашої розмови. Гості студії у нас сьогодні Марія Брилко, інспекторка роти номер 4 управління патрульної поліції в Хмельницькій області. Маш, вітаю вас. Вітаю. А також Микита Горохов, старший інспектор відділу розшуку та опрацювання матеріалів дорожньо-транспортних пригод управління патрульної поліції в Хмельницькій області. Вітаю вас. Добрий вечір. Ну, власне, традиційно розпочинаємо зі статистики дорожньо-транспортних пригод. Давайте сьогодні трішечки змінимо алгоритм наших дій. Розпочнемо з трукамів. То, власне, якщо брати червень, скільки в нас впіймали тих, хто любить так проїхатися з вітерцем? Ну, хочеться для початку нагадати, що в нас трукам продовжує працювати на автодорозі М12, на автодорозі Н3, це в нас три Знам'янка та Житомир-Чернівці, та в місті Хмельницькому, на східному під'їзді до міста та на вулиці Західно-Окружній. За червень місяць в нас патрульні склали за частиною першої статті 122, це якщо порушення більше як на 50 км на годину, плюс похибка, тобто 73 і більше, то це в нас 1876 матеріалів. За частиною третьою це понад 100 км на годину, 95 матеріалів склали патрульні постанов. Тобто водій, якщо, до прикладу, дозволено 90, їде 190? Якщо дозволено, наприклад, нас дозволено їхати 50, плюс 20 кілометрів і похибка трукаму 3. Якщо їде 73, то це відповідальність наступає за частиною першої статті 122 в розмірі штрафу 255 гривень. Якщо їде за частиною третьої статті 122 100 і більше кілометрів на годину, то це в нас вже 510 гривень штрафу. В якому режимі працює трукам, розкажіть, будь ласка, і за яких умов працюєте? Трукам так і продовжує працювати на ручному режимі. Конкретно лазер наводиться на один автомобіль і доводиться до моменту зупинки транспортного засобу. Фіксує швидкість ще на початку, коли саме наводиться лазер. Швидкість відображається на екрані і номера автомобіля. Чітко, щоб було видно. Тому працюємо для того, щоб докази були ясними і чіткими, то працюємо в гарні погодні умови. Тобто вночі в нас прилад не працює, в дощ також намагаємося не працювати, хоча на приладі є різні режими настроєк. Зафіксувати порушення можна навіть за 1000 метрів від того, де стоять патрульні. Угу. Зрозуміло, Маш, дякую. Давайте далі все-таки продовжимо зі статистикою дорожньо-транспортних пригод. То у червні скільки в нас ДТП трапилося на території вашого обслуговування? Ну, на території обслуговування управління патрульної поліції Хмельницької області за червень місяць трапилось 186 дорожньо-транспортних пригод. З них 27 дорожньо-транспортних пригод з постраждалими, в яких 5 осіб загинуло і 36 отримали тілесні ушкодження різного ступеню важкості. Загалом можна сказати, що пік аварійності припадає на 17-18 годину. Найбільш, скажімо так, аварійним днем досі залишається п'ятниця. Здебільшого п'ятницю, бо зазвичай люди виїжджають за межі міста, в село, з села і так далі, і так далі. Підвищений трафік – це завжди більше ДТП. Що стосується причин, які зазвичай стають причиною взагалі дорожньо-транспортної пригоди, це, як правило, недотримання дистанції, не вибрана водієм безпечна швидкість, а також неїзд на пішохода. Це, що стосується дорожньо-транспортних пригод з травмованими. Якщо ми говоримо про дорожньо-транспортні пригоди, де водії не отримали тілесних ушкоджень і мають тільки матеріальні збитки, то це зазвичай безпечна швидкість, маневрування, дистанція, також керування в нетверезому стані і правила проїзду перехресть, але це трошки менше. Зазвичай дистанція, маневрування, швидкість і алкогольне сп'яніння. А чи можна визначити такі найбільш аварійні місця на території вашого обслуговування, якщо, до прикладу, брати саме місто Хмельницьке і ті траси, які ви обслуговуєте? Що стосується трас, це відрізок дороги, автодороги Н03 від міста Хмельницького до межі з Чернівецькою областю, яка закінчується в селі Жванець Кам'янець-Подільського району, і М12 від межі з Тернопільською до Хмельницького, і з Хмельницького, включаючи східний під'їзд, до межі з Вінницькою областю, то зазвичай частіше всього трапляються дорожньо-транспортні пригоди там, де зараз проводиться, скажімо, там, де відбуваються роботи
щодо покращення дорожнього покриття, де проводяться ремонтні роботи, де заново кладуть асфальт, нові знаки. Люди, які не місцеві, не знають, що відбувається на цих автодорогах, і належним чином, виїжджаючи в далеку поїздку, не подивились, чи є там якісь ускладнення руху чи ні, не знають, чи є там реверсний рух, чи немає, як зараз, то, знову ж таки, не обираючи безпечної швидкості, не враховуючи дорожню обстановку, яка там на той момент, вони допускають дорожньо-транспортну пригоду, допускають порушення правил дорожнього руху. Була в нас ситуація, один чоловік в червні місяці два рази на різних, в один той самий день, одною тою самою машиною, але на різних трасах на М12, на Н03, допустив наїзд на реверсний світлофор. Спочатку на Н03, потім на дорожнє огородження, якщо не помиляюсь, на М12. Тобто люди просто не підготовлені, не знають, яка там реальна обстановка на місці. Через то відбуваються дорожньо-транспортні пригоди. Ну і безумовно швидкість. Дорожнє покриття сприяє для того, щоб набрати швидкість. Люди часто нехтують встановленою швидкістю, обмеженням, да? І внаслідок чого допускають і перекидання ТЗ, і виїзд за межі проїзної частини, і зіткнення, ну, всілякі. Маємо телефонного дзвоника. Доброго вечора, ми вас чуємо. Добрий вечір. Я хочу гостям вашим задати питання, можна? Так, слухаємо, будь ласка. От скажіть, будь ласка, я вам такий примір приведу. Вот в прошлом уроке я был свидетелем такого случая, когда я сам лично переходил на зеленый свет по переходу, и буквально в 30 сантиметрах передо мной пролетела, ну, со скоростью не менее 100 километров на черном Мерседесе молодая женщина сидела за рулем. И не остановилась у этой. Я запомнил и номер машины, и цвет. Тут же позвонил по мобилке своей, по телефону 102, и сказал вот такой случай. Так знаете, что мне ответили? Значит, берите двух, ищите двух свидетелей, чтобы у них были паспорта обязательно. Берите такси, ваш паспорт был, и приезжайте к нам в отделение. Здесь напишите заявление, мы все проверим. И если подтвердится, то мы заведем проваджение по этому вопросу. А если нет, то вы заплатите штраф за значит, наклеп. От, типу такого. Ну, то скажіть, суть вашого питання у чому, перепрошую? Моє питання, як от діяти мені правильно? Я так зрозумів, що мені це безполезно, от це було б їхати туди. Як треба діяти реально? От якщо от я перехожу, і часто буває, пролітає тут машина, я навіть номер мову не знаю, ну сообщити-то можна? Должны? Добре, дуже дякуємо вам за дзвіночок, ми вас зрозуміли. От, власне, якщо маєте відповідь. Давайте я. Дивіться, безумовно, чоловік зробив абсолютно правильно, що він звернувся на лінію 102, повідомив про правопорушення, яке відносно нього вчинено. Тобто його не пропустили на регульованому або пішхідному переході. Не зовсім зрозумів, для чого йому радили звернутися з заявою, тобто можна було і на місці це все скласти. Але інше питання в тому, що дійсно, знаєте, нести відповідальність за всіх водіїв в Хмельницькому не можу ані я, ані мої колеги, ані ми всі разом. Є люди, які розуміють, як треба їздити в межах міста, є люди, які, ну, часто і дуже регулярно і ще частіше цим нехтують. Сказати, що чоловік в цій ситуації правий, безумовно. Сказати, що якби він не зробив, не подзвонив на 102, він би зробив правильно, я думаю, ні. Повідомити обов'язково треба було. Інше питання в тому, що бачачи таку ситуацію, перебуваючи на пішохідному переході, я закликаю людей, якщо ви бачите, що несеться машина, ну, повірте, машину зупинити тяжче, ніж людина. Я закликаю людей якомога швидше переходити пішохідний перехід. Я не говорю за цю конкретну ситуацію, але дуже часто я так само, як водій, їдучи по місту Хмельницьку, люди бачать, що їде машина, регульований чи нерегульований пішохідний перехід, вони сповільнюють свій рух, щоб всі зупинились і почекали, поки він перейде. В цьому немає ніякої проблеми, водії зобов'язані так зробити. Але, знову ж таки, є люди, які цим нехтують. І що буде комусь краще, якщо станеться дорожньо-транспортна пригода, то це навряд чи. Я думаю, що повідомляти обов'язково треба, має бути належне реагування, але, ну, конкретно цієї ситуації я, наприклад, не чув, не знаю. Добре, що всі живі.
ДТП зі з'їздом. Також знаємо, що є, ви вже говорили про недобросовісних водіїв, які не пропускають пішоходів. Знаємо, що є і такі водії, які вчинили дорожньо-транспортну подію, тікають з місця пригоди. То, власне, як тут, чи впіймав ваш відділ за червень, до прикладу, всіх тих, хто втекли, чи ні? Розкажіть, будь ласка. Впіймав. Протягом червня місяця зареєстровано 27 дорожньо-транспортних пригод із зниклим автомототранспортом. Всі 27 дорожньо-транспортних пригод розкриті з прибутниками відділу розшуку працювання матеріалів ДТП. Складено відносно водіїв всі відповідні матеріали, то це протокол за статтєю 124 Кодексу України про адміністративне правопорушення, це дорожньо-транспортна пригода, і протокол за залишнє місце. Пригоди – це 122 прим. 4 Кодексу України про адміністративне правопорушення, стаття. В ході проведення розшукових заходів встановлюємо автомобіль, водія, який ним керував, опитуємо, оглядаємо автомобілі, в разі необхідності співставляємо, чи співпадають пошкодження, і складаємо адміністративні матеріали. Чому не варто залишати місце події? Ну, по-перше, є безумовна адміністративна відповідальність. Кожен ходить на роботу, щоб заробляти гроші і приносити їх додому, а не віддавати їх за порушення правил дорожнього руху в державу. Краще б ці гроші залишили сім'ї і пішли б на користь сім'ї. Але люди це зазвичай роблять, ну, якщо так розділити на дві категорії, то зазвичай люди це роблять свідомо або несвідомо. Дійсно, існують такі випадки, особливо коли габаритний транспортний засіб, людина може просто не відчути, що вона там десь когось зачепила. Таке дійсно існує, але це з 100%, об'єктивно, 100% всіх дорожніх транспортів, з 27, ну, якщо одна-дві були такі, то да. А решта все люди зазвичай або дивлячись на пошкодження на своєму транспортному, зазвичай люди дивляться на свій транспортний засіб. Подивився, в мене на машині нічого немає, ну тоді я поїхав. А на машину, яка постраждала, постраждалу сторону, то зазвичай навіть і не дивляться. Намагаються уникнути відповідальності, намагаються приховати сліди. І, власне, через то і тікають. Складаємо, притягаємо, але, знову ж таки, постає питання відшкодування збитків. Законом урегульоване це питання, і потерпіла сторона звертається в страхову компанію, в якій застрахований автомобіль винуватця. І в разі, якщо винуватець залишив місце події, є така, скажімо, опція у нас в країні, називається регресний позов. Страхова компанія може звинуватися стягувати ту суму, яку нарахує потерпілому, враховуючи те, що він залишив місце пригоди. Існує і такий варіант. Тому я би радив ніколи не залишати місце події, навіть, по-перше, враховуючи те, що є можливість скласти європротокол, взагалі обійтись без штрафу, без вилучення посвідчення водія і протоколів із суду, то є ще й інша сторона. Це всього-навсього 340 гривень. Нікого не забирають, вибачте на слові, в тюрму, ні в кого не забирають машину. Це абсолютно нормальна ситуація, це півгодини вашого часу, всі на місці розібрались, ви спокійні, потерпілий спокійний і нікому не доставляєте зайвих клопотів. Говоримо далі про громадську безпеку. Куріння там, де заборонено, вживання алкоголю у громадських місцях. Яка статистика тут? Чи у червні, коли вже літо календарне, в нас вже є принаймні, вона збільшується чи залишається сталою? Ну, у нас, в принципі, з початку літнього сезону, як літо почалось, люди почали вживати алкогольні напої в парках, скверах, тобто в громадських місцях. Ну, взагалі, нагадую, що стаття 178, вона в нас відповідальність наступає, якщо особа вживає слабоалкогольні, алкогольні напої в громадських місцях, також, якщо вона перебуває з явними ознаками алкогольного сп'яніння в громадських місцях. Це, наприклад, можуть бути на вулицях, на закладах охорони здоров'я, в скверах, в парках, в закладах культури, біля дитячих майданчиків, біля навчальних закладів. Тобто перелік місць, він є в нас вичерпний, і також є спеціальні місця, які визначені нашою міською радою. Центральні вулиці, це можуть бути так само і зупинки громадського транспорту. Відповідальність нас за вживання алкоголю або знаходження в стані алкогольного сп'яніння в громадському місці невелика. Це від 17 до 85 гривень за частиною першою. І за частиною першою за червень місяць в нас склали 272 матеріали. Також за частиною другою, це вже якщо повторно протягом року особа перебуває в стані алкогольного сп'яніння або з ознаками, або розпиває, то це в нас штраф від 51 до 119 гривень. І за частиною другою склали вже 100 постанов.
Також є ще частина третя, це двічі протягом року, порушення статті 178, 12 протоколів. Там штраф трошечки більший, від 102 до 136 гривень. Угу. Куріння там, де заборонено, чи це актуально теж вже на літній період, чи маємо таку ситуацію типову протягом року? Ну, куріння в нас так само актуальне, в нас люди, їм важко десь там, я не знаю, сховатись, не сховатись, вони обирають собі місце, де їм зручно. Хотів покурити, став, покурив. Це і зупинки, і навіть в під'їздах дуже часто звертаються на лінію 102, що курять в під'їздах, хоча в нас це заборонено. За частиною першої статті 175 прим. 1 не склали 65 матеріалів, і за частиною другої 18 матеріалів. Угу. Там штраф трошечки більший. За куріння в нас за частиною першою від 51 до 170 гривень, і за частиною другою від 170 до 340 гривень. Угу. Про куріння ми вже говорили, про розпивання алкоголю там заборонено теж, а тепер давайте далі поговоримо про 130 статтю. Це коли водій кермує транспортним засобом у стані алкогольного або ж наркотичного сп'яніння. То, власне, якщо брати червень, яка тут статистика, чи можемо тішитися, що вона зменшується, чи все-таки навпаки вона вже зростає? Ну, якщо бути відвертим, то статистика все ж таки зростає, не сильно, але є зріст. Люди продовжують вживати алкогольні наркотичні засоби і речовини і керувати транспортними засобами. Всього за червень 2020 року виявлено 176 водіїв, які керували на підпитку або в стані наркотичного сп'яніння. І, як ви знаєте, в 130 статті є декілька частин. Власне, вперше протягом року це 124 водії зафіксовано, вдруге протягом року 38 водіїв і вдвічі повторно протягом року 14 водіїв. Що стосується керування транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння після вчинення ДТП або до проведення медичного огляду, тобто четверта частина, то таких водіїв у нас не зафіксовано. Безумовно, воно виявляється, такі водії, патрульні поліцейські під час несення служби і вдень, і вночі зупиняють, і під час перевірки виявляють водіїв, які мають ознаки алкогольного або наркотичного сп'яніння. В подальшому, проводячи огляд, якщо особа не відмовляється, якщо відмовляється, то так само складається адміністративний протокол, тільки за порушення іншого пункту права. З 1 липня там вже взагалі мали бути зміни. І за керування в стані алкогольного або наркотичного сп'яніння мала бути вже не адміністративна, а кримінальна відповідальність. Так. То яка ситуація зараз? Дійсно, з 1 липня керування в нетверезому стані мало бути кримінальним проступком. Проте цю опцію перенесення з адміністративної до кримінальної 130-ту поки відтермінували. Ще досі в нас це адміністративне стягнення настає за керуванням в нетверезому стані. Поки цей закон відтермінував. На мою думку, чи чекати його до кінця 2020 року, я не готовий сказати, тому що, як ви знаєте, запрацював інститут мілких кримінальних проступків, так? Я думаю, що з часом, коли цей інститут запрацює вже в повному обсязі, я думаю, тоді і перейде і 130-та в стан кримінальних проступків. Дякую. Ми мали ще розглядати кілька ситуацій, але не будемо цього робити, насправді, за браком часу, тому я пропоную далі перейти відразу до перевірки транспорту. Знаємо, що у червні патрульні поліцейські інспектували громадський транспорт, маємо про це відеоматеріал, попросимо його показати і нашим глядачам, а потім ми вже з вами більш детально поговоримо і чи щось змінилося з того часу вже на сьогодні. Доброго дня. Управління патрульної поліції, ми на 2 хвилиночки буквально вас затримаємо. Тролейбуси, автобуси та маршрутки. Хмельницькі патрульні інспектують громадський транспорт. Якщо водій або хтось з пасажирів нехтує карантинними нормами, копи проводять роз'яснювальну роботу. Виявляються порушення карантинних обмежень у режимі патрулювання, також зупиняються екіпажі на зупинках та перевіряють громадський транспорт. В основному це проводяться профілактичні бесіди для того, як з водіями, так і з пасажирами. Цього разу профілактика, а ось в інших випадках гаманцюють
у порушників прийдеться схуднути. За проїзд без маски законодавець передбачив штраф. За понаднормову кількість пасажирів також доведеться заплатити. Дозволяється перевезення пасажирів лише у визначену технічним станом транспортного засобу місця. У засобах індивідуального захисту це можуть бути респіратори або захисні маски. Якщо ж водій або пасажири порушують, доведеться розкошелитися. Штраф, до слова, немаленький, починаючи від 17 тисяч гривень. Щоправда, сподіваються копи, не захмарні суми, а свідомість змусять містян дотримуватися карантинних норм. Хочеться достукатися до громадян, що ці обмеження пов'язані з стрімким поширенням коронавірусної інфекції та збільшенням кількості хворих, та роз'яснити те, що це в першу чергу їхнє життя та здоров'я. Пом'якшення карантину, наголошують патрульні, не означає скасування всіх норм. Тож закликають містян бути свідомими та не порушувати. Власне, відеоматеріал ми згадали, як це взагалі все відбувалося. Це було під кінець червня. Яка ситуація на сьогодні? Чи триває така інспекція громадського транспорту? Бо знаємо, що ви працювали перший тиждень з управлінням Укртрансбезпеки, а вже на наступний навіть вже наші чиновники виходили інспектувати. Що зараз? Ну, так і продовжую перевіряти маршрутні транспортні засоби, також міжміські перевезення. Не тільки ми, але так і далі Укртрансбезпека завжди цим займалась. Ну, в цьому сюжеті ми працювали спільно з Укртрансбезпекою та з управлінням транспорту та зв'язку міста Хмельницького. На той момент ми перевіряли, чи пасажири в певній кількості знаходяться, тобто в нас дозволено було лише перевозити, якщо є відповідна кількість місць, без стоячих, так би сказати, і чи всі були в масках, тобто з елементами захисту. Зараз працюємо в режимі патрулювання, обов'язково виїжджаємо, якщо є звернення на лінію 102, все перевіряється, тому що ми розуміємо, що зараз є послаблення карантину, але дивитись на цифри, приріст захворівших, він не менше, треба завжди пам'ятати про свою безпеку і не забувати про це елементарні елементи захисту. Якщо є якісь правила, які вводять, то значить їх потрібно дотримуватись. А ми просто контролюємо, щоб люди їх не порушували. Ми ходили ще інспектувати насправді громадський транспорт разом із чиновниками і, власне, запитали людей. Вони завжди говорять про те, що дібратися, до прикладу, там на Зарічанську чи у Ракову дуже проблематично. Якщо з Озерної, з транспортною розв'язкою трішки легше, то туди проблематично і це незручно. Чи жаліються вам люди, що, типу, ви от перевіряєте, а ми не можемо доїхати? Ну, звичайно, жаліються. Ми теж люди, ми теж добираємося на роботу. І зранку добратися в час пік – це дуже тяжко. Але я думаю, якщо вже склалася така обстановка в нас зараз в країні, я думаю, нехтувати цим не потрібно. І тим паче жалітися на дії працівників поліції, на те, що перевіряють. Вважають це недоцільним. Це наша робота. Ми виконуємо те, що нам говорить закон. Тобто, якщо є такі норми, то треба їх дотримуватись. Вони придумані не просто так. І тим паче за це відповідальність – це великий штраф за порушення цих норм. Тому я вважаю, що в даний момент жалітись на це не потрібно. Треба займатися більше фізкультурою, виходити раніше, можливо, пішки. Я розумію, що це дуже велика дистанція. Дуже багато людей зараз пересідають на велотранспорт, тобто намагаються шукати якісь шляхи альтернативи. Угу. Також ще у червні до Міжнародного дня донора, чи до Всесвітнього, якщо чесно, вже не пам'ятаю точно, була така акція «Здай кров, врятуй життя». До неї долучилися і патрульні поліцейські. Ми також були з вами, ми бачили, як ви це робили. Власне, давайте нагадаємо, а потім вже поговоримо більш детально, чи ви це робите тільки до Всесвітнього якогось дня, до якоїсь нагоди, коли є, чи все-таки патрульні долучаються постійно. «Здай кров, врятуй життя». Хмельницькі патрульні стали донорами. Понад десяток правоохоронців здавали кров для постраждалих в аваріях. Є донори, які сьогодні перший раз здають, є донори, які вже неодноразово, це не другий, не третій, а й далі наразі. Сьогодні ми хочемо здати кров для людей, які постраждали внаслідок дорожньо-транспортних пригод. Поповнити банк крові захотіла Аня Стримбіцька. До доброї справи патрульна долучається не вперше. Поліцейська вірить, її перша мінус може врятувати чиєсь життя. Ми розуміємо, що на сьогоднішній день багато людей потребують крові і трапляються дорожньо-транспортні пригоди. І потрібно допомагати людям. І я вірю в те, що моя кров допоможе комусь врятувати життя. Вперше, зізнається Аня, здавати кров було боязко, вдруге, втретє і далі – ні. Замість страху, каже патрульна, з'явилося відчуття надії. Було страшно здавати перший раз, тому що ти не знаєш, чого очікувати. Але насправді це хороша справа, це корисна і нічого до страшного немає. Прекрасно себе почуваєш після того, як ти здаєш кров, і тим паче відчуття того, що ти рятуєш життя і допомагаєш.
Вже не новачок у донорстві Анжеліка Плевак. Вперше рятувала чиєсь життя у грудні минулого року. Цього разу вдруге ділилася своєю четвертою позитивною. Можливо, комусь потрібна буде ця кров. У нас дуже багато є різних ситуацій, і ДТП з потерпілими, і хворих людей. Я вважаю, що якби я кожна людина хоча б раз на декілька місяців здавала кров, було б дуже добре. Ділитися кров'ю КОПи закликають усіх і робити це не лише до Всесвітнього дня донора чи з іншої нагоди. До доброї справи потрібно долучатися постійно. Ну, все-таки Всесвітній день донора був, це, здається, 12 червня, якщо 12 я не помиляюся. Так. Власне, розкажіть, скільки тоді вас було? Ми прийшли, то було 10, можливо, потім більше. І чи долучаєтеся постійно? І наскільки насправді нагальна є потреба у тому, аби здавали кров і не тільки, до прикладу, ви, а й інші? Ну, потреба завжди вона є. Тобто у нас патрульні не тільки в цей день здавали кров в такій кількості. У нас дуже часто, в нас є хлопці, які там, наприклад, стору в нас, які здають майже кожен місяць або раз в два місяці, я не пам'ятаю, скільки там дозволено, але в деяких вже є майже почесний донор, таке звання. Дуже часто ходять. Якщо є якісь, наприклад, в соцмережах прохання про те, що там потребують хтось крові, звичайно, всі долучаються, всі здають. Це не тільки 12 червня. У нас, в принципі, патрульні на протязі всього року завжди відвідують центр переливання крові та здають на потреби. Тому що ми тоді ходили здавати кров, тому що насправді в ДТП дуже багато зараз нас. Ми бачимо, скільки ДТП з потерпілими, і цим всім людям також потрібна кров. І віддати, ну, правильний слоган «здай кров, врятуй життя», тому що, можливо, саме твоя кров комусь допоможе. Тобі від того гірше не стане. А, можливо, ти врятуєш чиєсь життя. Угу. Це, звісно, дуже добре. І маємо ще один дуже хороший сюжетик. Це вже починалося літо. І патрулі нагадували батькам і діткам, як провести канікули безпечно, бо фактично і розпочалися канікули в дітей одразу після карантину. Давайте нагадаємо, як це відбувалося. Далі більш детально обговоримо про це. І, можливо, ви вкотре ще раз нагадаєте, що все-таки літо триває і все-таки потрібно бути обережним, аби провести його безпечно. На носі літо, принаймні календарне, у дітей літні канікули та відпочинок. Це улюблена пора чи не всіх школярів, втім влітку потрібно бути особливо уважними. А ще наголошують патрульні пам'ятати елементарні правила безпеки. Літні канікули – це надзвичайно хороша, приємна пора, але тим не менше батькам і діткам потрібно знати основні правила безпечно провести літні канікули. Аби нагадати хмельничанам правила безпечного відпочинку, правоохоронці навідалися у парк Шевченка. Дітям та батькам розповіли, як зробити літні канікули безпечними. Діти виходять на вулицю, граються на дитячих майданчиках у парку і, звичайно, потрібно бути готовим до того, що може підійти незнайома людина, може з ними заговорити, запропонувати прийти, сісти у машину, поїхати з ними. Незнайомці на вулиці – одне з правил, ще одна ситуація, коли дитина залишається вдома сама. Коли ступить, то не потрібно відчиняти, якщо мама, то вона має ключі, що то вона скаже, що це я назва, як їх звати, тобто ім'я дітей. У пані Кристіни двоє малюків. Їм, каже хмельничанка, про правила безпечного відпочинку нагадує постійно. Не залишає поза увагою і безпеку на дорозі. Тільки за ручку, якщо переходити дорогу. Знають, на який колір світла. Ну, тобто, вивчаємо. Маленькому Сергійку про правила безпеки теж постійно говорять. Малеча знає, як правильно переходити дорогу та кому насправді можна довіряти. Треба слухатися вчителя, що вони говорять. І мамам з татом теж. Дітям, наголошують КОПи, необхідно нагадувати про правила безпечного відпочинку. Малечу варто готувати до різних ситуацій. Не потрібно ні в якому разі лякати. Втім, проговорити всі можливі варіанти – вкрай важливо. Власне, ми назвали це рейдом, насправді, але знаємо, що це, ну, важко, певно, це назвати, бо того, що і карантинні обмеження, і не можете ви так само йти до людей. Але тим не менше, чи щось таке зараз відбувається? І вкотре, давайте ще раз нагадаємо діткам, як потрібно безпечно проводити літні канікули. Ну, наш відділ зв'язків з громадськістю, в них така робота. Вони повинні спілкуватися і роз'яснювати. Звичайно, зараз карантин, ми максимально намагаємось мінімізувати контакти з громадянами, але такі
так сказати, райди, вони потрібні. Тому що якраз це був початок канікул, тобто всі діти виходили на вулиці, школа закінчена, можна відпочивати. І нагадували в основному, що треба постійно говорити батькам, куди ти йдеш, не затримуватись на вулиці, тобто приходити додому вчасно, ніколи не спілкуватися з незнайомими людьми на вулиці. Якщо, наприклад, тобі кажуть, покажи дорогу, пропонують сісти в автомобіль, обов'язково треба, якщо є можливість, тікати, тому що це можуть бути незрозумілі люди і незрозуміло, для чого вони це просять. Також основні правила дорожнього руху нагадуємо, тому що дітки, якщо гуляють самі, вони повинні знати, де можна переходити, де не можна. І от саме ці книжечки, які видно в сюжеті «101 поворот», ми їх роздаємо діткам, там в цікавій формі вікторини є, кросворди, загадки про саме правила дорожнього руху, і дітям дуже подобається. У нас, якщо ми спілкуємося з дітками, які вже мають ці книжечки, вони дуже багато правил вчать саме звідти, тому що їм цікаво, і тому от якраз на цьому ролику видно, що ми роздаємо ці книжки, обов'язково світлоповертаючі елементи, тому що вночі, тим паче, коли дитинка маленька, який може бути не видно, а маленький браслетик, який видно здалеку, він обов'язково стане в пригоді дитині. Тому роздаємо ще їх. Добре, дуже дякую вам за те, що ви сьогодні до нас завітали. Власне, нагадаю, що гостями студії у нас сьогодні були патрульні поліцейські Марія Брилко, інспекторка роти номер 4, управління патрульної поліції Хмельницької області. Маш, дякую вам. Дякую. А також Микита Горохов, старший інспектор відділу розшук та опрацювання матеріалів ДТП УПП в Хмельницькій області. Дякую вам, Микито. Нагадаю, що ми говорили про те, що трапилося на території обслуговування патрульної поліції в Хмельницькій області за червень. Далі зустрічайте мою колегу Наталку Глевич. До неї у гості прийде начальник міського управління охорони здоров'я. Ми ще з вами побачимося. Дякую і на все добре.